Шановні краяни, Тернопіль – це єдине місто в Україні, де радикальну партію намагаються не допустити до виборів. І роблять це цинічно, незважаючи на те, що усі документи нами подані вчасно відповідно до чинного законодавства. Лише вчора, 26 вересня, завдяки принциповій позиції кількох членів Територіальної виборчої комісії, нас не знято з реєстрації. Але ми єдина в місті партія, яку не зареєстровано станом на вчорашній день. Ми вважаємо, що це несправедливо. І якщо міський голова Сергій Надал і його поплічники не вважають нас конкурентами, то чому бояться нас? То чому не хочуть допустити нас до виборчих перегонів? Я вважаю, що це несправедливо. А може тому, що рейтинг наш стрімко зростає. Ми вимагаємо у влади одного – дати можливість людям обирати, дати можливість нам і право бути обраними. Вигравати і програвати потрібно чесно. Я військовослужбовець і хочу взяти участь у виборах, щоб підтримати наших воїнів та членів їх сімей. Я голова організації «Ветерани України міста Тернополя» йду на вибори, щоб підтримати патріотів України. Я творча людина, тому йду на вибори, щоб стати на захист культури слова. Дайте право на вибір!